9 травня – це особливий день. Він завжди буде уособленням непохитної стійкості та великої сили духу українського народу. З кожним роком свідків великого подвигу на людських зусиль стає все менше. Ось ювілейну 75-ту річницю перемоги в нашому місті зустрінуть лише 50 ветеранів Другої світової війни. З нагоди Дня перемоги традиційно урядом ветеранам виплачено грошова допомога учасникам бойових дій – 1390 гривень, особам з інвалідністю внаслідок війни першої групи – 4120 гривень, другої групи – 3640 гривень. Напередодні Дня перемоги за рахунок коштів місцевого бюджету відповідно до програми «Турбота» надано грошову винагороду та вручено подяки всім ветеранам Другої світової війни за їхній ратний подвиг. Побажати вам здоров'я, подякувати вам від себе і від міського голови, вручити 1000 гривень вам на потреби. Спасибо. І сказати, що ви є зірцем для нашої молоді. Дякую. Тримайте. Здоров'я вам, наснаги, знаєте, що ми вас любимо. Я всю війну провела в стрілковій роті, перев'язувала ранених і витаскувала з поля бою. Правда, я була награждена в 42-му році орденом бойового Красного Знамені за те, що я витащила з поля бою до 100 ранених. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто брав участь і загинув у величезній трагедії світовій. Сьогодні в Білій Церкві залишилось 50 ветеранів. Вічна пам'ять тих, кого вже сьогодні немає з нами. І здоров'я нашим дорогим ветеранам.